11-річний Сашко і 7-річні двійнята Артем та Вероніка допомагають бабусі готуватися до святвечора. Нарізають м'ясо на бутерброди і нарізку, поки бабуся на кухні варить кутю. Найстарша 15-річна Віка пішла по справах, найменша 4-річна Настя в дитячому садку. Ми сьогодні будемо мати кутю. Саме головне, котлети в нас буде, риба в нас буде, окорочка в нас будуть, гречана каша в нас є, вони дуже люблять мене. Жінка каже, діти кутю люблять не надто солодку і їдять її небагато. В кутю я купила мак, кину туди мак, кину туди оріхи, кину туди халву, оріхи ми свої маємо. Галина Базилюк показує фото невістки Альони, яка померла 2 роки тому від раку. Її син каже, замолоду не планував багато дітей. Зараз говорить, шкодує, що не завжди може приділити їм час. Рідко бачу, буває не слухаються, на вихідні тільки тих вихідні не вистачає, бо по хазяйству багато роботи, поки все переробиш, то вони цей, а в будні на роботі, вони в школі, навіть я раніше приходжу, то їх немає, вони в школі. Зараз з матір'ю дітей до роботи привчають з дитинства. 11-річний Сашко згадує, як батько вчив їздити його на мотоблоці. Тоді, коли ми їхали з Череповіх, що став поле. Батько говорить, син багато допомагає йому по господарстві. Саша ломаки ріже. Да, той ломаки ріже, сам бере пил. Вже сам. Я то це не дуже і це дозволяю йому. Сашко каже, ще не знає, чим би хотів займатися в майбутньому. Його менший братик Артем каже, мріє стати поліцейським. Його сестра Вероніка – лікаркою. Діти кажуть, свою маму пам'ятають. Ходимо на кладбище. Раніше частіше ходили, зараз. Ходили з Веронікою, з Настею, йолочку цепляли, украшали. Бабуся Галина каже, найменшій 4-річній Насті теж розповідає про маму. Настя фотографію знає її, показує нам, що от моя мама. От коли то я їй кажу, зірочка, вона зірочка, кажу, мама. Ігор Базилюк каже, поки планів на майбутнє дітей не будує. Головне, аби вони були здорові. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.